говорить речь. Очень надо краску, потому что нам дали 4 минуты. Він последний момент нам сказав, що він буде. І вже так я випрашувала муніципалітет наш, тому що він їде неофіційно, і для них це дуже страшно. І, коротше говоря, я сказала, там релігії особо не буде, ніхто нікого не буде нікуди агітувати. Значить, у кого є бажання відкриття музею, знаходиться всередині. Чайна колега. Раритетне зібрання. Збірник Чернігівська землянства за 10 років. Це по суті діла. Покажіть, будь ласка, це енциклопедія Чернігівська. Я його так покажу. І примірник ще свого брата Івана, який був священником Сергія Івана Благословного Стеїзді, подарував нашій бібліотеці. На книзі є автограф брата Лисянського, Івана Лисянського. І знаменитий комплект видання Лисянського «Путешествие світу на кораблі Нева», це двохтомник, який ви бачите, дуже скромний. Дідів наших, прийми нині молитву нашу, подяку нашу за безмежне милосердя Твоє. Молимо Тебе, Боже, за воїнів наших.
Учасник, одягнене в славу століть, оно... Ще з доби бронзи, ранньої залізної доби та давніх слов'ян селилися на цій землі люди. На території міста знайдено сліди двох давньоруських городищ, урочища замок. Свято Георгія Побідоносця. І я радуюся цьому. І я благословляю всіх іменем Господа нашого. Христос Анест. Христос Воскресе. Сас ευχαριστώ, κύριε Δήμαρχε, και αγαπητοί επίσημοι αυτής της μεγάλης εορτής. Я благодарю вас, господин, για την πρόσκληση την οποία μου απευθύνατε να είμαι σήμερα κοντά σας. И всех людей, которые присутствуют на этом празднике, за приглашение участвовать в этом действии и быть рядом с вами. Ζούμε τον παλμό της ελληνικής, ουκρανικής και σερβικής φιλίας. Я возглавляю сообщество греческо-сербской, украинской дружбы. И опия меса по этому политическому дрому. Это культурное сообщество, сообщество культуры. Проспаθεί на кани гнόριμους μεταξύ μας τους Έλληνες, τους Σέρβους και τους Ουκρανούς, ακόμα περισσότερο. Стараемся объединить знания об этих народах и узнать намного больше друг о друге. Сегодня ευλογείται ιδιαίτερα η εκδήλωσή σας από τον μεγαλομάρτυρα της πίστεώς μας, τον Άγιο Γεώργιο. Сегодняшний праздник приурочен к празднованию праздника Святого Георгия. Έναν Άγιο που προστατεύει όλους τους χριστιανικούς λαούς πάνω στη γη. Который это возможность, он защищает всех людей, которые находятся на земле. Μετά από 20 μέρες περίπου. Я в этом городе примерно через 20 дней. Θα πραγματοποιήσουμε και άλλη μία εκδήλωση. Организовываю и другое представление. Θα αδελφοποιήσουμε το σύνδεσμο με τον
τοπικό ιστορικό σύλλογο των Ζωσιμάδων. С исторически известным вам греческим сообществом Зосиман. И пройдрос του συλλόγου η κυρία Λαρίσα θα σας πει περισσότερα γι' αυτό. Президент этого сообщества, госпожа Лариса, расскажет вам больше об этом. Сас проскалуме олус на исте са авти тин экдилоси. Мы вас приглашаем всех, чтобы вы участвовали в этом действии. Θα έχουμε την ευκαιρία σαν όχι Έλληνες και Ουκρανοί μόνο, αλλά σαν χριστιανοί. Чтобы вы чувствовали себя не только греками или украинцами, а христианами. Баптизмены в той же Колимвитре. Которые были крещены в одной вере. Навретуме. Нашлись вместе. Нагнористуме. Узнали друг друга. Και να εκφράσουμε λόγια αγάπης και χαράς. И расскажем слова любви и радости всем. Жито и Украина! Да здравствует Украина! Слава Украине! Жито и Елада! Слава Греции! Жито и Эллино-Сербики Украники Филия! Да здравствует греческая, украинская, сербская дружба! Спасибо! Спасибо! Дякуємо! До слова запрошую. Золотими буквами вписані в історію Ніжина. І ми переконані, так було, так є. І риси життєдайного світобачення, для якого характерні працелюбство і повага до людей праці, християнські цінності і демократизм, прагнення Буцька. Свої вигоди, доходи, користі і доброву. Ніжинські міщани, купці, ремісники, шинкарі, всякі люди міські. Кондиції звільняються від іншої юрисдикції. Thank you.
уявити, яким би був сучасний німець. Легальним універсалом 1657 року надав великих пільг у торгівлі, підтверджуваних потім усіма наступними гетьманами і царями. 1675 року грецькі купці заснували у Ніжині свою колонію. Та завезли до Ніжина овоч, який став візитівкою нашого міста. Ніжинський огірок! Історію зміцнило дружбою, поєдналося духом за національними ознаками, зберігаючи близькі серцю народні традиції. Кожен відчуває себе рівним серед рівних. І в цьому сутність Ніжина, його гордість, його славу. В Україні висівали зірки, і ця традиція зберігається й донині. Запрошуємо наших дорогих та поважних гостей прийняти участь у вивсіванні огірочків. А врожай продемонструємо у вересні на фестивалі. Дух. І потужний. Разом з древнім та вічно юним містом
наймення Ніжин! Шановні друзі, церемонія відкриття відбулася! Дякуємо, дякуємо нашим поважним гостям! Гучна мова, черниця земля, чиста і ніжна, наче дашка на калині, вдячна, що я народилась в Україні. Волинь покуття чорне море, всі під небом ми одні. Її розвиток – це, безперечно, спільна така, спільний наслідок такої дружби, такого мирного співіснування. Я хочу подякувати всім національностям, представникам всіх національностей, які тут. Я ще раз всім бажаю миру, здоров'я, розвитку, процвітання, облага наша Нізна і нашої України. Ще раз всім вітаю. Перейменуємо Кирю Вимар. Йдіть до нас на свято. Сьогодні свято в нас. Тут цього багато, без нації у нас талантів походів. Хай святиться Боже ім'я, хай зводиться дружба народів. Ми всі український народ. Обіцяємо ще приїхати наступного року.
Я хотела бы добавить. Можно пару слов? Добавить? Можно, можно. Каждому. Я хочу добавить, что такая замечательная, приятная женщина, как Лариса, она же еще председатель общества, она же еще хранитель греческих традиций, она же еще представитель замечательного города Нежина. Вот я желаю... У них вот там библиотеки... По-серйозному там пошариться, если можна було в цій книжці взяти раритетні. Да ні, просто, ну я розумію, що це експонати, просто не представляю, як можуть бути книги там, 1300 книг.